цікавого революційно-майданного показу мод, так? А зараз нас цікава група тут намалювалася на нашій сцені. Один з них з Англії, мається на увазі десь з Лондона, другий з Шотландії, третій ще звідкись, барабанщик з Києва. Одним словом, інтернаціональна група. От, я не знаю, яким чином вони вдалося їм зігратися так швидко, але, в принципі, за цей місяць можна. Тому це прем'єра суперкласної нової групи, яка називається Bad Names. Hello. I'm gonna take this one. Hey, hello. Hello. Come on, hello. Slava Ukrainii! Дякую.